Вона єдина в Україні, хто створив зимові спальні системи для військових. Уявіть лише, ми чуємо таку фразу: ми поспали як в ліжку. Для нас це просто неймовірний відгук. Завдяки цим системам наші захисники солодко сплять і в мороз, і в зливу. А ще вона розробила мобільні лазні, щоб військові могли помитися та попрати речі прямо на фронті. До вторгнення Діана Ільницька виховувала двох дітей та проводила курси батьківства. Але з перших днів нападу РФ почала активно допомагати захисникам. Зібрала навколо себе рій волонтерів та забезпечувала сухопутні війська одягом і взуттям. З початку морозів Діана побачила, що бійцям необхідні теплі, комфортні спальники. Тому разом з військовими і технологами розробила унікальні спальні системи за стандартами НАТО. В нашій системі три елементи. Це килимок, його називають карематом, але каремат професійний. Потім іде водонепроникний чохол. І вже в ньому знаходиться спальний мішок. Завдяки цим спальним системам військові можуть відновлювати сили у бліндажах навіть при температурі мінус 15. Тканина не боїться води, а спеціальні шви бережуть тепло. У спальнику можна відпочивати в повній амуніції та швидко вибратись з нього у критичній ситуації. А головне, що він учетверо дешевший, ніж закордонні аналоги. Минулого року Рій віддав на фронт близько 500 спальних систем і отримав багато позитивних відгуків. Діана вже готується до зими, збирає кошти на пошиття 500 спальників для розвідки, а ще розробила і постачає на передову мобільні лазні, адже це нагальна потреба. Всі говорять одне і те ж саме: нам потрібна зброя і нам потрібно помитися. У такій лазні військові миються та перуть речі між бойовими завданнями. Ми зробили 6 мобільно-лазнепральних комплексів, і вони вже працюють на передовій. В одній лазні, в якій ми виготовляємо, можуть в день помитися і попрати одяг 150 військовослужбовців. Діана закликає донатити на спальні системи та лазні і шукає нових партнерів. Кличемо компанії, які мають в продажах, виготовляють будівельні матеріали, техніку, сантехніку, електрику, двері, вікна. Ми просимо об'єднуватись, ставати нашими партнерами. Жінка й надалі дбатиме про теплий сон та чистоту військових і закликає всіх приєднуватись до неї.